Сьогодні 11 серпня і, як завжди, у цій порі до вашої уваги добірка свіжих новин у баченні журналістів телеканалу М-Студіо. У студії ведучий Михайло Щоголєв. Вітаю! Сьогодні поговоримо про таке. Зі Львова до Ужгорода вперше проїхав експериментальний швидкісний поїзд. Громада і сільрада Верхнього Коробця відмовилися приєднуватися до Мукачева. Сміття з Ужгорода майже місяць вивозять невчасно. Фестиваль духовної пісні в 22-й раз провела Мукачівська греко-католицька єпархія. 36 обстрілів позицій українських військових здійснили бойовики за минулу добу. Про це йдеться у зведенні прес-центру операції Об'єднаних сил. Загалом ситуація залишилася контрольованою. У прес-центрі повідомили, що незаконні збройні формування вели прицільний вогонь із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, а на окремих напрямках – із БМП. Важке озброєння використовували двічі протягом доби. Із мінометів калібром 120 мм обстріляли українські позиції біля Лебединського та Шумівщина на Горлівському напрямку. Унаслідок бойових дій три захисника України отримали поранення. Загиблих серед них немає. Можливість запуску швидкісних потягів Інтерсіті між Києвом та Ужгородом протестувала Укрзалізниця. Перша експериментальна поїздка такого електропоїзда із Львова до Ужгорода відбулася у ніч із 7 на 8 серпня. Наші журналісти дізнавалися, наскільки реальним є проєкт та коли очікувати його втілення. Сьогодні закарпатцям дістатись залізничними шляхами з Ужгорода до Києва потрібно потратити щонайменше 16 годин. А уявіть собі, що цей час можна скоротити щонайменше вдвічі. І це ніяка не фантастика, а реальність. Мова про запровадження залізничного сполучення між столицею та обласним центром Закарпаття швидкісним потягом «Інтерсіті» та «Інтерсіті Плюс». Як розповідають в обласній державній адміністрації, швидкісний потяг скоротив би час подорожуючих до 10 годин. З цією метою керівництвом області вже неодноразово направлялися відповідні звернення до «Укрзалізниці». Неодноразово вже було озвучено і описувалося в листах до «Укрзалізниці» про те, щоб збільшили кількість поїздів на Закарпаття. Знаємо всі, що Бескідський тунель, який побудувався, то на сьогоднішній день він вже працює, і спроможність його практично в два рази збільшилася по пропускній здатності. Першим кроком в реалізації проекту стала нещодавня поїздка в тестовому режимі швидкісного потягу зі Львова до Ужгорода, яка відбулася в ніч 7 на 8 серпня. Мета рейсу полягала у визначенні здатності залізничної інфраструктури до курсування потягів класу «Інтерсіті». За попередніми висновками, потяг подолав маршрут без труднощів із встановленою швидкістю. На цьому тижні було запущено перший такий як швидкісний потяг. Це був в тестовому режимі. Із 7 на 8 число одноразово він пройшов якби випробовування. Тобто я надіявся на те, і всі ми надіємося, і Закарпатці, і Львівська залізниця, про те, що запустять такі інтерсіті із столиці. Тому що коли було виїзне засідання Комітету Верховної Ради транспортного у Івано-Франківську, керівництвом обласної адміністрації піднімалося питання, щоб запустити Інтерсіті або Інтерсіті Плюс. Однак чекати вже завтра швидкісного потягу в обласній адміністрації закарпатцям не радять. Тестовий рейс став тільки першим етапом. Що ж до орієнтовних дат, поки також невідомо. Все залежить від керівництва «Укрзалізниці», яке прийматиме остаточне рішення. Верхньокоропецька сільська рада, до складу якої входять 4 села, один із 9 органів місцевого самоврядування, які отримали пропозицію від Мукачівської міської ради приєднатися до міста. Проте після кількох громадських обговорень практично 100% місцевих жителів, а їх понад 3,5 тисячі, утворювати громаду із Мукачевом не схотіли. Підтримали волевиявлення селян і депутати сільської ради та прийняли відповідне рішення на сесії. Чим аргументують свою позицію тамтешня, дізнавалася моя колега Ірина Ковальчук. Верхній Коропець, Куштановиця, Буковинка та Кучава. 4 села відносяться до Верхньокоропецької сільської ради. 24 травня 2018 року від Мукачівської міської ради надійшла пропозиція приєднатися цим населеним пунктам до міста Мукачево. Уж найбільше так оставало, як є. Приєднуватися до міста – це 4 села. Я думаю, що ні. Школа є, дитячі садики, Куштановиці, Коропці. Дороги все зробили. Порядок все зробив, на кладбищі порядок все зробив. Много все поробило в нас у селі. Много, дуже много все поробило. Світло, газ дороже, так і варежки йде, не сільською. Ну а я? То вже все відпадає. То треба зробити. Село не буде на вариш, я не мав нічого проти. Но швидкі услуги лишитися сільські. Ну то не буде, значить, вариш не буде собі варишем, а село не буде село. Все, я проти. Аби вивчити думку усіх місцевих жителів, а їх понад 3,5 тисячі, провели громадські обговорення 31 травня та 19 червня цього року.
було багато людей. Перед тим обговорювалися в садочках, в школах, люди між собою на підприємствах. І практично те саме із всіх присутніх не один мешканець села Коробця, Кушановиці, Буковинки і Кучави не сказав за приєднання. Проголосували всі за відмову до приєднання до міста Мукачева. Підтримали думку селян депутати сільської ради. Рішення про відмову у пропозиції приєднатися до міста Мукачево прийняли на засіданні. Серед аргументів найбільш вагомий – громада і так самодостатня та фінансово спроможна. Є підприємства, розгалуджена торгівельна мережа, є заправочні станції, є фермери. І ми говоримо, що дохідна частина, дякуючи їм, ми можемо розвиватися. Бюджет села сягає 8 мільйонів гривень. Крім розвитку інфраструктури та підтримки держустанов, діють і соціальні програми. Тобто Мукачеву запропонувати жителям цих сіл нічого, хіба що ставки податків та комунальних платежів, які вищі у місті. У нас є ще, який знаходиться в користуванні радгоспа завода Мукачевського, 900 гектарів землі. Сільський голова каже, звернувся до Міністерства агрополітики, щоб передали ці землі до відомства сільської ради для розвитку фермерства. Крім того, з міського бюджету до сільського щороку надходить земельний та екоподаток від полігону твердих побутових відходів, який знаходиться на землях Верхньокоропецької сільради на околиці села Форнош. Екологічний податок біля 200 тисяч, земельний податок біля 30 тисяч. Вони сплачують біля 200-230 тисяч. Сільський голова каже, якщо на законодавчому рівні зобов'яжуть до об'єднання, то це 100% буде не Мукачево, а пропонуватимуть сусіднім селам – Лалово, Березинка, Пістрялово та Ділок. З Ужгорода перестали вчасно вивозити сміття. Ситуація погіршилася майже місяць тому, із 17 липня. Протягом останніх кількох тижнів ужгородці у соцмережах обурювалися, що сміття не вивозять, а контейнери переповнені. Скарги надходили і до міської влади. Тепер її представники зустрілися із представниками підприємства «АВИ Ужгород», яке вивозить усе побутове сміття у місті. Про що домовилися і чому виникла проблема – далі у сюжеті. Обурюватися через неналежне вивезення сміття ужгородці почали в соціальних мережах, публікували фото переповнених контейнерів. Далі поскаржилася міській раді, її керівництво врешті зустрілося з представниками компанії, яка вивозить відходи АВ «Ужгород». Ми сформували листа, відправили цього листа керівникам фірми у Львів з пропозицією і з вимогою, якщо вчасно не будуть усунуті ці недоліки, ми будемо змушені шукати іншого надавача послуг по вивезенню мусору. Під час зустрічі йшлося про вивезення сміття і транспортні засоби, якими користується підприємство. Ужгородці скаржаться, що вантажівки часто залишають калюжі з відходів з неприємним запахом. Все-таки вони провели відповідні міри, вони поміняли всі уплотнителі на машинах, що дещо зменшить кількість витоків з автомобілів. Бо ці грязні полоси, які залишаються після мусорних автомобілів, вони вже всіх дістали, і всі це бачать, всі це розуміють. Ми змушені час від часу задіювати інші структури для того, щоб на центральній частині біля театру лялькового мити територію після того, як її прибере АВИ. У свою чергу, керівництво АВ «Ужгород» з біографіку вивозу сміття пояснює неналежним станом сміттєзвалища. Туди не можуть під'їхати вантажівки, а машини масою більше 20 тонн просто тонуть у смітті. Як доказ, керівник підприємства показує нам відповідні світлини. Час на вивезення сміття збільшується, тому інколи працівники затримуються, але все ж таки виконують свою роботу. На полігоні тривають роботи з обваловки, відсутнє місце для розвороту транспорту. Тобто на місці вигрузки немає розвороту, де транспорт може вигрузити. У зв'язку з цим наші автомобілі змушені, нагружені 20-тонні автомобілі, здавати задом до місця вигрузки. Це призводить до того, що машини застрягають там на сміттєзвалищі. Крім того, що вони застрягають, інші машини чекають у черзі, десь
тижні 2-3 тому назад машини взагалі наші зранку чекали в черзі по 2-3 години, одна другу, поки вони вигрузяться. В зв'язку з цим змістився графік вивезення сміття. Загальні майданчики, які розташовані в місті Ужгороді, вивозяться щоденно протягом доби, деякі навіть двічі. Тобто, якщо ми по договору повинні вивозити один раз, то майданчики, які знаходяться в центрі, які часто переповнюються, вивозяться двічі і так і вивозяться на сьогоднішній день. Також клопоту додає і погода. Одна річ – неприємний запах від сміттєвих майданчиків у спеку. Інша – санітарні норми, за якими при температурі від 28 градусів працювати можна не більше як півгодини, після чого півгодини відпочивати. У міській раді зібрали нараду, аби звернути увагу підприємства на критичну ситуацію, що склалася з вивозом сміття в Ужгороді. У Берегівському районі зроблено капітальний ремонт ділянки обласної автомобільної дороги Косонь-Попово-Гетин – держкордон з Угорщиною. Фотографії траси до і після ремонту оприлюднив голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаля. Загальна протяжність дороги – 9 кілометрів 200 метрів. Вона була здана в експлуатацію ще у 1961 році. Відтоді ямковість дороги досягла 62%. Зараз на найбільш критичних ділянках простелено суцільний асфальт. Крім того, на невеликій частині зроблено ямковий ремонт. Наступного року капітальний ремонт дороги буде продовжено. Джерело фінансування цих робіт – дорожній фонд. Подробиці автопригоди, що сталося учора біля села Верхній Коропець Мукачівського району, повідомили в поліції області. Там, нагадаю, зіткнулися мікроавтобус і вантажівка. Автопригода на трасі Мукачево-Рогатин сталася близько 15-ї години. Як з'ясували поліцейські, водій мікроавтобуса Hyundai, який рухався у напрямку Іршаве, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся із вантажівкою Volvo. 57-річний мешканець села Баранинці Ужгородського району, який був за кермом Hyundai, від отриманих травм загинув на місці. Водій вантажівки не постраждав. Поліція розпочала кримінальне провадження і призначила ряд експертиз для встановлення причин та обставин аварії. Контрабандні цигарки знайшли прикордонники Чопського загону у машині словака. Громадянин сусідньої держави їхав за кордон через пункт пропуску Ужгород. Під час огляду легковика Рено у прикордонників виникли підозри щодо машини. Її скерували на поглиблений огляд. Згодом наряд спільно із митниками виявив 440 пачок цигарок, які власник намагався сховати у задніх колесах та запасті автомобіля. Тютюн і легковик митниця вилучила. Загальна сума оцінки конфіскату склала майже 40 тисяч гривень. Літо – пора відпусток і канікул у дітей. У серпні сезон відпочинку триває. Куди можна поїхати відпочивати в останній літній місяць та восени? І де відпочивають Закарпаття, дізнавалися мої колеги. Ще трохи літа залишається попереду. І у багатьох людей, які зібралися тільки у відпустку, постає питання – де відпочити, куди поїхати на море та що побачити. Варіантів є безліч, проте потрібно вміти правильно зорієнтуватися. Туреччина – це країна номер один для відпочинку з дітками, дорослими чи великими. Для молоді, ну і загалом по ціна-якість – це перша країна Туреччина. Користуються попитом ще такі напрямки, як Греція, Хорватія, Болгарія. Все залежить, в принципі, від бюджету туриста. У туристичному агентстві кажуть, підібрати тур можна не обов'язково дорого. Існують і бюджетні поїздки. Формування ціни залежить від декількох факторів. З якого міста ви, чи це Львів, чи Київ, скільки ночей, де знаходиться готель. Тому важко вам сказати, але в середньому, щоб добре відпочити з дитиною, ну, напевно, в районі тисячі треба собі розраховувати, тисячі доларів, якщо це стосується країни з перельотом. Це мінімум, скажімо так. Але все-таки це не означає, що ми не можемо знайти дешевшу пропозицію. Проте тим, хто все ж таки відпустки влітку не має, засмучуватися не варто. Існує так званий оксамитовий сезон восени. Це найкомфортніші місяці для відпочинку в таких країнах, та сама Туреччина, тому що велика жара спала і в обід можна виходити гуляти під відкритим сонцем. Так само Єгипет, найкомфортніший місяць для відпочинку, рахуємо жовтень. Далі на Кіпрі ще тепло, турецько-грецький острів. Далі Болгарія, можливо, якщо це перша половина вересня, середина вересня. Далі Об'єднані Арабські Емірати потроху починають активізовувати продажі. За словами пані Діани, очікується імовірне зниження цін для туристів восени, так як літом великий попит на путівки. Відповідно, і ціни вищі. Якщо бронювати на зараз, собі вибирати на жовтень і вересень, ціна нижча. Яка вона буде в жовтні, ми не знаємо.
Самі ж відпочиваючі кажуть, в Україні також можна знайти найгірші місця для проведення відпустки, ніж за кордоном. Вдалося поїхати з подругами на море в Україні, це була Одеса. Неймовірний відпочинок, він був коротенький, але такий ефективний, я б сказала. В Одесі там ми знайшли доступний варіант нам на проживання і пляж. Пляж був безкоштовний, неймовірно крутий, класний, чистий. Тобто умови нічим не гірші, які можуть бути за кордоном. І по фінансам можна собі щось подібне знайти і круто відпочити. Ми з Італії, ми приїхали на відпочинок до батьків моїх. Ми були на Шипці, на Синьовірському озері. Всюди почали в Карпатах, дуже красиво було. Побували. Приїжджають, так. Приїжджають дуже багато туристів з України до нас в Італію, дуже багато є. Закарпаття – це найкращий край, де можна відпочити, насолодитися природою. І тут дуже багато цікавинок. Не треба їхати далеко, тому що це місто, там, де ми живемо, завжди можна знайти хороші, чудесні краєвиди. Наостанок варто пам'ятати, як правило, ціни на путівки залежать від сезону. У червні вони будуть максимально низькими, бо по суті сезон тільки починається. У липні та серпні ціни досягають свого максимуму, а в вересні знову опускаються, бо Туреччина і Єгипет – це родинний відпочинок з дітьми, а в вересні починається заняття в школах. Фестиваль духовної пісні вдруге відбувся в Ужгороді. Цього року його провели під гаслом «Твоє обличчя, Господи, я шукаю». Для Мукачівської греко-католицької єпархії фестиваль став уже 22-м. Його організовують для талановитої молоді кожного літа в іншому районі. Із учасниками фестивалю спілкувалися наші журналісти. У Ужгороді на площі театральній пройшов фестиваль духовної пісні. Є колективи з різних куточків Закарпаття, з різних куточків єпархії. Наприклад, тут перед нами це є з Рахова, приїдуть з Великого Бичкова також, з Нижніх Воріт, з Воловеччини. Тобто діти із нашої Верховини, навіть Гуцули. І то є прекрасно, що ми прославляємо Господа, спілкуємося. Для участі у музичному дійстві до обласного центру з'їхались кращі дитячі-юнацькі колективи з усієї області. Близько 1,5 учасників. От, до прикладу, Іванка, учасниця з Рахівщини, хвилюється, адже за кілька хвилин разом з друзями вийде на сцену. Посил для глядачів – це, я думаю, що щоб до кожного серця дійшло те, що Господь все-таки є і його треба берегти. Хоч основна мета учасників – популяризувати свій край та Слово Боже, фестиваль проходить на конкурсній основі. Протягом 3 музичних днів заходу з юними співаками спостерігає і журі. Критерії, на перший погляд, є такі досить прискіпливі, ну, тому що це є і кількість учасників, їхній зовнішній вигляд, костюми, маємо сказати, чи дотримуються тематики, яка є даного фестивалю, жанри, все-все. Тобто воно то є важливо. З одного, можливо, важко дотриматися всіх певних критеріїв, але, знову ж таки, піднімати рівень фестивалю є важливо. Варто додати, цьогоріч фест духовної пісні проходить вже 22-й та тільки другий рік в Ужгороді, а гасло 2018-го «Твоє обличчя, Господи, я шукаю». Містяни облюбували захід, відтак заповнені не тільки місця для сидіння. Духовні пісні, що дуже гарно дітки підготувалися, такі щирі, все дуже гарно. Гарні виступи, цікавий сценарій, гарні люди, я дуже рада, що зустріла багато знайомих. Таких треба побільше фестивалів проводити, тому що якщо діти приймають участь у таких фестивалях, я думаю, що вони на правильній дорозі. Завершився фестиваль цієї суботи. Такими були основні новини 11 серпня. Завтра ж у підсумковій програмі «7 днів» дивіться про таке. Тячівські лісівники просять захисту від наклепів щодо вирубки дубів. Майже місяць із села Ключорки на Мукачівщині не вивозили сміття. Видовищні та захоплюючі. На Міжгірщині пройшли змагання із парапланеризмом. Цим завершуємо. Бажаю вам дізнаватися якомога більше добрих новин. На все добре.